Команди першої та вищої ліг чемпіонату Сумської області з хокею закрили перше коло турніру. Як сумські ворони готуються до другої частини сезону і які команди розіграють медалі – дивіться далі. Це майданчик у парку імені Кожедуба у Сумах. Є одним з 10, на яких відбуваються матчі чемпіонату області з хокею. Він є домашньою ареною сумських воронів. Сумська команда проводить чергове тренування перед початком другого кола чемпіонату. У 5 матчах першого ворони набрали 6 очок, здобувши 1 перемогу в основний час матчу, 1 у овертаймі і програвши 1 поєдинок в додатковий час. Маючи 6 очок в активі, ворони ділять 4-6 місця з земляками – Бобрами та Сумами 0-4. При цьому сумське тріо на 1 очко відстає від 3-ї команди першої ліги – хокейного клубу «Коровинці» і на 2 – від 2-ї – хокейного клубу «Ромни». Лідирує у першій лізі «Охтирка Нафтогаз». Як учасники турніру продовжать боротьбу за медалі після другого кола чемпіонату, розповів головний суддя змагань Роман Каравай. Чотири команди виходять у плей-офф, де розіграють нагороди чемпіонату. Це будуть півфінали, за третє місце і фінал. Так само і у вищій лізі. Та ж сама система. А шоста команда вищої ліги вилітає з ліги. А перша команда першого дивізіону наступного сезону заходить туди. Наразі у вищій лізі чемпіонату області місця у зоні плей-офф посідають «Дружба», «Суми», «Шостка» та «Білопільський лідер». 5-6 поділяють «Конотоп» та «Кролевець». Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на ЮА «Суми».